Доброго дня, шановні друзі! Оце я замісила таке тісто із муки другого сорту. От так воно гарно підійшло. А що я буду робити? Зранку я зробила із бекона капусточку і капусту звичайну квасну. Я зараз її віддушила і додавила цибульку. І ви знаєте, згадала таке прислів'я. Колись мама приговорювала, каже: «Ти, Юрочку, пий юшечку». А я буду м'ясце, бо мене дитинка сце. А в нас зараз наоборот. Чоловік є чоловік, йому треба з м'ясом, щоб було більш сильніше. А мені захотілося такого посненьких таких пиріжків. І будуть у нас отакі двоякі пиріжки. Хто які захоче, той буде і вживати. Ось тістечко таке. Уже приготую начинку і буду ліпити. Покажу результат. Ось так що. Дивіться, на шортик буде коротеньке з результатом.